Вітаю. 13-14 грудня Печерський районний суд міста Києва обирав запобіжний захід трьом фігурантам справи вбивства журналіста Павла Шеремета. За даними слідства, це Яна Дугар, Юлія Кузьменко та Андрій Антоненко. Власне, напередодні у МВС провели брифінг і заявили про те, що трирічне розслідування вбивства журналіста Павла Шеремета, яке сталося у липні 2016 року, частково розслідувано, зокрема, оголошено підозру трьом фігурантам, які, за даними слідства, були виконавцями та організатором. За даними слідства, виконавцями були Юлія Кузьменко та Яна Дугар, які, за даними слідства, Яна Дугар слідкувала за Павлом Шерметом, також проводила спостереження за місцем проживання Павла, також обстежувала ці камери, які перебували біля будинку, в якому він проживав, та стежила за тим, де знаходилось його авто. Зокрема, за даними слідства, Юлія Кузьменко, вона, зокрема, закладала вибухівку під автомобіль Subaru, на якому і їхав 20 липня 2016 року Павло Шеремет на роботу, і яка підірвалася. А також вона приводила в дію, за даними слідством, цей вибуховий пристрій, слідкувала за тим, щоб все ж таки саме Павло Шеремет сів у автомобіль. Сам же Андрій Антоненко, за даними слідства, і створив цю організовану групу, керуючи своїми націоналістичними та расовими поглядами, і перебуваючи у зоні АТО, створив таку організовану групу злочинну, до якої входили люди, які вміли поводитися зі зброєю, з вибуховими пристроями. І, зокрема, також вони нібито вирішили вчинити таке вбивство Павла Шеремета для дестабілізації ситуації в Україні. І останнім часом хотіли також вчинити ще одне гучне вбивство. Про це заявили вчора під час брифінгу у МВС. Власне, також, за даними слідства, саме Андрій Антоненко, він придбав вибуховий пристрій, надавав транспортний засіб для спостереження за Павлом Шереметом, а також, за даними слідства, саме він координував збір та аналіз інформації щодо Павла Шеремета та його місця знаходження. Водночас самі фігуранти цієї справи заперечують свою провину. Яна Дугар взагалі не говорила з журналістом, однак її захисники зазначили, що у неї є алібі, тому що вона нібито у ті дні, коли мала слідкувати за Шереметом і за його автівкою, вона перебувала у військовій частині і не могла цього робити. Тож, власне, Юлія Кузьменко зазначила, що вона у цей день була на роботі з 7 ранку і не могла приводити у дію вибуховий пристрій. Про це свідчить нібито відео з камер спостереження біля її лікарні, у якій вона працює, також свідчення її чоловіка. Зокрема, сам Андрій Антоненко зазначив, що взагалі дізнався про Шеремета лише тільки після того, коли у нього проводити почали обшуки. А також він зазначив, що він не має відношення до цього злочину, що він у той день, 20-21 липня, він готувався до концерту, який у нього мав бути, шукав приміщення і не міг закладати вибухівку або знаходитися там поряд з будинком Павла Шеремета. І також він зазначив, що все це не розуміє, чому його притягувають до цієї справи. Водночас Юлія Кузьменко, підозрювана, зазначила на питання, чому саме її підозрюють у цій справі, зазначила, що тепер працюють над волонтерами, намагаються дискредитувати саме волонтерів. Так вона зазначила. Юлия, вы были на работе 19-го и 20-го? Я первый раз пришла. Ну, я був, скоріше, в ночь в бані в Орзелі, а потім ми шукали приміщення для проведення концерту, був дощ. Я особисто розмовляв з колегою і розмовляв з Ястробєнка розмовляв, вона власниця Бондербава, да. Телефоном ми шукали приміщення, ввечері ми грали там концерт. Я вже сказав, є купа фоток, які по моїй зовнішній геть не спікладають ті зовнішні, яка зовнішності, яку пропонують нам наші там видавці. Водночас захист
і Яни Дугар, і Юлія Кузьменко буде подавати апеляцію. А щодо Андрія Антоненка невідомо, тому що адвокат відмовилися говорити із журналістами. Нагадаю, що Павло Шеремет загинув 20 липня 2016 року, виїжджаючи з будинку на автомобілі Subaru, який належав Олені Притулі, редакторці «Української правди». Він їхав на роботу, і його автівку було підірвано. Він загинув. Три роки тривало розслідування, і от 12 грудня все ж таки у МВС заявили, що є певні результати цього розслідування. Трьом фігурантам цієї справи пред'явили підозри.